мене. Ти ще на роботі? Сьогоднішню зустріч перенесли на пізніше. Хочеш втекти від вечері з тестями? Yeah! Розслабтеся, я про все подбаю. Бізнес квітнув, я зустрів кохання. Якщо коротко, життя було прекрасне. У мене є хороший друг. Він зустрів юну леді, з якою хоче провести вихідні. Як звати вашого друга? Прошу. І, будь ласка, як вас звати? Жан-Клод. Аж поки я не зустрів майбутнього тестя. Привіт, тату. Привіт, Жан-Клод. Жерар. І свою тещу. Привіт, мамо. У нас цими вихідними 30-та річниця. Жерара не буде. Справді? А робота. Вона постійно мене запитує, що мені робити? Ми по вуха в лайні. Я ніколи не казав вам, що у мене нарколепсія. Доїдемо до майданчику для відпочинку. Ти протримаєшся? Не проблема. Ну і добре. І давно це в тебе? О, меді! Меді! Давай, прокинься! Такі поломки стаються нечасто. Та у вас реальна поломка. І у мене реальні цицьки. О, пардон! Хозе! Що в біса відбувається? Нічого не було добре. Нічого такого ми не робили. Я розіб'ю скло. Не треба тобі марати. Ти як? Нічого. Знаєш, у чому твоя проблема? Ти не вмієш брехати. Я скажу тобі правду. Це все брехня. Що сталося? Він нічого не сказав. Пардон.